Доброго ранку, шановні мешканці нашої громади. Якщо він в когось добрий, в когось не зовсім. В чому ситуація? Зараз я з депутатом Тимофієм Сергієм знаходимося на нашому гнівенському сміттєзвалищі. По якій причині, зараз вам пояснимо. Як ви всі чули в офіційних виданнях, кілька днів назад в селі Демидівка нашої громади були виявлені автомобілі з львівським сміттям на львівських реєстраціях. Ведеться розслідування навіть під контролем губернатора нашої області, з того, що ми чули з офіційних джерел. Останніх кілька днів гнівенське сміттєзвалище палало. Не було зрозуміло чому, тому ми з паном депутатом вирішили проїхатись на сміттєзвалище. А ще одне, було звернення від багатьох громадян нашої громади після публікацій, що відбулося в Демидівці, що вони також бачили, як автомобілі великовагові заїжджали на наше сміттєзвалище. Кілька днів тривала пожежа, яку гасили, на яку витрачать з бюджету, мабуть, величезні кошти. Ну, так, на жаль, в нашій громаді відбувається. Ми вирішили прокататися на сміттєзвалищі і подивитися, пошукати якісь докази того, що таке сміття також вивозили в Гнівань. І такі докази ми знайшли. Ці докази можуть бути, взагалі це звернення, вважаю, як офіційне звернення до правоохоронних органів. І докази ці готові надати працівникам правоохоронних органів. Наприклад, показую. Був знайдений отакий чудовий блокнотик, номер телефона не показує, банк міста Львів. Або отакий карточка в цьому блокнотику з номером телефона Алінки. Або є ще отакий листочок чудовий, також місто Львів. Але це ще не все, шановні. Це дрібнички. Це тільки те, що ми могли знайти, то, що не загорнули. Тому що на протязі кількох днів це все загорталося трактором комунальної служби. Але не працівником, бувшим працівником комунальної служби, щоб ви розуміли. Тут ми знайшли ще дуже багато цікавих речей. Наприклад, коледж Львівський, інститут новітніх технологій. І таких речей тут багато є. Да? Якщо правоохоронці захотять щось знайти, вони з задоволення можуть сюди приїхати і пошукати. Шановна громада, прошу робити висновки. Сьогоднішній ранок ми... Любі наші сусіди Ворошилівка, котрі за кілька тижнів чи місяців стануть нашою об'єднаною громадою, мають можливість дихати оцим чудовим димом. Є всі підстави, що це був вмисний підпал для того, щоб сховати злочини. Але це тільки наші припущення. Висновки робити можуть тільки правоохоронні органи. Тому ми дуже просимо до них, щоб вони звернули на це увагу. Хотілося б знати, чи це сміття вивозилось з погодження міського голови, чи ні. Чи він знав про такі дії, що відбувалися в нашому місті, чи не знав. Питання до вас, шановний пане голово. І ще одне зауваження. Це не вибори. Тому що останнім часом на любу справу, яка освідчується якогось порушення, яке в нашому Гнівані відбувається, відразу міська рада кричить «Вибори!». Так, у нас є потенційний кандидат на міського голову один і навіть другий, можливо. Ми мали би бути конкурентами, якщо ми будемо йти на вибори. Тому це не вибори, це наше здоров'я, здоров'я наших дітей. Тим більше, що ми всі знаємо, не всі, багато хто знає, що недалеко від нашого сміттєзвалища під землею знаходиться підземне озеро питної води, з якої також місто п'є воду. Ну, отака ситуація в нашому місті відбулася. Прошу робити висновки і прошу владу нашого міста дати якісь пояснення. Всім дуже дякую за увагу, ну і гарного дня. Ну і носіть маски не лише через коронавірус, а через те, що ми дихаємо смородом від львівського сміття. Усім гарного дня!